Сніданок з 1+1, канал 1+1 Україна, ТЕТ, Ютуб Сніданку, Бігуді, де ми ще? ТЕТ, Ютуб Сніданку, 1+1 Україна, Бігуді, Ютуб канали Сніданку, Фейсбук трансляції, Інстаграм, ми усюди, долучайтеся до нас, будь ласка. А друзі, це Ірина Гулей, так? Яку ви добре знаєте. Наша колега, і яку ви добре знаєте, справді, добрий ранок. Чому Іра в нас в гостях? Тому що проєкт «Ми з України», в якому показали українок, що виїхали за кордон, був настільки популярний, ну, скажімо так, минулого сезону, що ми просто не могли його не продовжити, бо від вас отримали величезну кількість схвальних відгуків, від вас отримали величезну кількість історій. Тому Іра зараз тут, тому у нас буде продовження. 6 країн, Ір, у цьому новому сезоні. Так. Це жах. Це дуже багато, правда. Ну, з одного боку, це жах. Ну, тому що це ми втомилися дуже. Але при цьому ми охопили величезну кількість... Ну, давайте, величезну кількість. 6 в нас було героїнь, 6 жінок, які виїхали за кордон. Для нас було важливо показати, чим займаються жінки наші за кордоном. Бо існує дуже багато міфів про те, що там вони на грошах, на пособіях сидять. Але це не так. Ми знайшли, ми були приємно здивовані тим, що наші жінки працюють. Вони працюють на Україну. Багато з них займається допомогою нашим військовим. Вони збирають гроші на маску. Які вони збирають гроші на машини. І вони просто щодня дуже часто набагато більше працюють, навіть ті люди, які перебувають в Україні. Їм і психологічно дуже важко там. Вони, багато з них відчуває почуття провини через те, що вони в безпеці, а ми або там частина їхньої родини тут не в безпеці. Іра, давай ще загально таке, загальноосвітнє, як я називаю перед проєктом, перед тим, як про проєкт поговоримо. 6 різних країн – це Східна Європа, так? Так, це була Литва, Латвія, Естонія, Румунія, Словаччина і Угорщина. Добре, географію вчила Іра в школі, зараз згадала уроки, так? Так, то з якої країни ми тоді почнемо сьогодні? Давай, я просто ще, Іночки, вибач, я перед тим, як про проєкт, коротко. 6 героїн з цих різних країн, так? Так. Вони відрізняються обставинами, світовідчуттям, тому що пройшло багато вже, в принципі, часу з того, як вони там. Ну і країни ж різні. Це враження, які? У всіх у них різні історії. Хтось рятував дітей, хтось рятував родини, хтось рятував себе. Всі через різні обставини виїжджали. Так. З прекрасного всі неймовірно хочуть додому. Але їх там тримають зараз різні обставини, чому вони не повертаються. Хтось бореться там за Україну, за правду. Наприклад, дівчина з Луганщини, україномовна, патріотична, каже, я своїм власним прикладом тут всім показую, що Луганськ – це Україна, що вони весь час були під пропагандою Росії. Я як луганчанка. Потім було нам цікаво подивитися, чи правда Угорщина – це тільки Орбан. Ну, чи правда там погано, ну, або не підтримують Україну. Але Угорщина, Будапешт – це не Орбан. Будапешт настільки підтримує українців. Уявіть собі, в Будапешті проїзд на будь-якому громадському транспорті для українця безкоштовний. Правда, ви просто правда, показуєте паспорт і безкоштовно проїжджаєте будь-де. В країнах Балтії неймовірно, це просто любов. Країна Балтії настільки підтримують Україну. Прапори там українські, я не могла порахувати. Усюди, мабуть, так? Просто на одній будівлі було там 5 українських прапорів. Їх більше, ніж литовських, наприклад, було прапорів. Чесно. Настільки підтримка. Але в цьому відчувається ще й страх бути наступними. От в країнах Балтії в розмові з місцевими відчувається страх бути наступними після нас. В агресії. І вони відчувають цю логіку абсолютно. Так. Ір, перший епізод нового сезону. Звідки, про що... Анонсуйте їх, будь ласка. Перший сезон, перший епізод, який ми от зараз побачимо, це Литва. Там ми познайомилися з прекрасною Надією, яка, пані Надія, яка виїхала з Чорноморська, Одеської області. Ми зараз покажемо вам, по-перше, наскільки вона сумує. Чому вона виїхала, як вона там перебуває, як вона допомагає Україні. Це настільки все чуттєво. Українці несуть собі Україну за багато-багато кілометрів від неї. Це, я вам, от зараз ви побачите цей сюжет і побачите, наскільки прекрасні українки за кордоном. Ми з України, Надія з Литви, перший епізод. Давайте дивитися.
Війна розділила багатьох українців. Між нами тисячі кілометрів і багато-багато кордонів. Але є речі, які можуть нас об'єднувати. Наприклад, турбота. Сьогодні цю посилку турботи я відправляю до Литви. Там на мої подарунки чекає пані Надія. Вона з Чорноморська, Одеської області. Ну а я вирушаю слідом за подарунками. Місто Литви. У 2023 році за всю надану допомогу українцям цьому місту дали відзнаку «Місто-рятівник України». Сьогодні ми в Литві, у Вільнюсі, біля відділення української компанії з експрес-доставки. До речі, таких прапорів у Вільнюсі дуже багато, я вам сьогодні це покажу. Ну а поки що чекаю на Надію, аби разом із нею забрати посилку, яку я для неї надіслала з Києва. Надія виїхала із Чорноморська із 7-річним сином Олександром. А ось і Надя. І не сама. Надя, добрий день! Добрий день! Надя. Як звати тебе? Чася. Приємно, мене Іра. Ходімо забирати посилку? Надю, а посилка вже прийшла сюди? Так, я її відстежила в додатку, і вона вже має бути тут. Ну супер! Лабас Рітас. Лабас Рітас, добрий ранок. Добрий ранок. Вам отримати чи відправити? Отримати. Скануйте за посилку. Важка посилка. Ну, почекайте, Надю. Не все так швидко. Я вам буду подарунки звідси видавати дорогою Вільнюсом. Добре. А поки що рука продюсера її в мене забере, бо вона супер важка. Ходімо. До Вільнюса Надія вирішила їхати на 7-й день війни. Дитина почала питати в мене, чому ми лягаємо спати в одягу, чому ми не вдягаємо піжаму, що це за речі стоять. Я пояснювала, що ми їдемо до знайомих у гості, ми обов'язково повернемось. Разом із сином Надія добиралась до Литви 4 доби. Ми знали, до кого їхати, і ми попросили знайомих, щоб нам зняли житло. Попри відкритість литовців і всебічну допомогу, все ж перші місяці були надзвичайно важкими психологічно. Саня перший час він не хотів навіть з дітками гратися. Потім він мені ж якось казав, що мама, а мені хлопці у садочку казали, що у нас в Україні війна. Він навіть збирав речі у чемодан, пакувався, казав, я додому, я їду назад у Україну. І з часом Саша почав відволікатись, ходити на різні гуртки. Хочеться, щоб дитина адаптувалася, хочеться, щоб він спробував якомога більше всього. Зараз я працюю майже без вихідних, ходжу на підробітки. Надія із Сашою живуть у затишній квартирі на околиці міста. Тут у квартирі Надія облаштувала своє маленьке ательє, шиє речі на замовлення та створює потроху свій власний бренд. Так, я пришиваю свої бірочки до виробів. Тут є мої координати, сторінка і телефон. Деякі тканини, які важко знайти в Литві, Надія замовляє з України. Мені, як підприємцю, дуже вигідно експрес-доставка з України. В кроці від свого робочого місця Надія нас почастувала чорноморським борщем. Дуже смачний, прям дуже смачний. Дякую. Щоб зараз мама не побачила таке довге моє. Бо воно може бути довше, ніж після маминого борщу. Після смачного частування ми нарешті вручили Надії і Саші перший подарунок з України. У нас спочатку подарунок для мами. Да. Це їй передали з Чорноморська, її родичі. Як все вона замовляла? Що це таке? Це дуже корисна річ для мене зараз, бо я хочу тут запустити новий сервіс оренди одягу на свята. Він такий гарний, гарний, гарний. Ой. Це? Я його тільки замовила. Я дуже хотіла, щоб він повернувся у нашу сім'ю. Саша далі з нами гуляти відмовився, втомився.
А Надія показала мені своє улюблене місце у Вільнюсі – спокійне і вмиротворене. Це собор Святої Анни, місце, де ти наповнюєшся енергією. І він дуже гарний, як море Чорноморське. Він, напевно, і заспокоює так, як шум води у Чорноморську. А мене в Вільнюсі заспокоювало зовсім інше. Так. Ну як я це люблю? До речі, про прапори. Я їх намагалась рахувати у Вільнюсі. Але підтримка цього міста настільки потужна, що порахувати наші стяги просто неможливо. Просто так от на одній будівлі. Раз, два, три, чотири. Їх реально більше, ніж в Києві. І посеред всіх цих оберегів справа дійшла до подарунків з України. Отака коробочка, вона вам допоможе триматися до вашої поїздки додому. Це прапор. Боже, як гарно. Від всього сніданку. Ще одна маленька дрібничка. Отака, щоб у вас висіла на вашій ялинці. Ой, тепер я плачу. Слово «дім» зараз має інше значення для кожного українця. Ой. Наша подорож із Надією закінчилась в одному із найкрасивіших місць Вільнюса. Видно все місто, все це таке гарне і спокійне. І дуже вже хочеться, щоб ми могли так в нашій рідній Україні десь гуляти без війни. Найпопулярніших місць. Бачите, воно реально дуже популярне. Тут найпопулярніший камінь, який виконує бажання. Що треба робити? Яка процедура? Стаєте на цей камінь, крутитесь на одній нозі три кола, і тоді ваше бажання здійсниться. Всі знають, що я забажала. Зараз цього бажають всі українці. Стоїть, кажу Ірині Гулей, не можна в голос бажання говорити. Вона каже, я не сказала, але всі знають. Але всі знають, тому що одне на всіх у нас зараз бажання. Дуже класний епізод, почали, друзі. Круть, справді, круть, тепер правда. Будемо продовжувати другий сезон проєкту «Ми з України». Долучайтеся, неймовірні історії. Це наші долі, які так пазлами розійшлися, але ми їх збираємо і відчуваємо. І говоримо однією мовою. Ну, але традиційно з кожної поїздки, після кожного епізоду, у нас є така невеличка вікторина, ну, тому що Ірина, вікторина, без цього ніяк, абсолютно. Тому сьогодні питання будуть пов'язані з Литвою, звичайно. Давай так, на честь цього міста названо астероїд, і воно є другим за величиною в Литві. А, ну я знаю, я там був, в ЦК у нас. Та-да-да-дам! І цей подарунок до, ну, фактично, 1 грудня для тебе. Діставай. А-а-а, який кайф! Щоб можна було утеплитися, це можна і на плечі, і в ноги, так, все, так? Так, так, так. Мені ж вже можна в усі місця класти. Ой. Прекрасно, ну що, ми дякуємо прекрасно. Ірі за прекрасні епізоди, і далі Іра, будемо слідкувати. Тобі. Так, вона там за лаштунками стоїть. Мій улюблений колір, мій улюблений розмір, все, як я люблю. Клас, але господи. Це такий небезпечний подарунок, тому що зараз хтось може просто прилягти на диванчику, вкритися, і все. І далі ефір буде продовжуватися вже наодинці. А напишіть, чи хочете, щоб Нелі Шокупля сама з 8.17 вела програму до 9.30. Не відмазуйся, віддавай плед. Я прошу людей, щоб написали. Так, друзі, ну, все, за мить продовжимо. Ні, будьте з нами. Мені є чим зайнятися з подарунком. Сніданок триває. Триває сніданок. Віддавайся. Що, нічого не віддам, це моє. Руки.